Війна – страшне слово, яке важко збагнути. В той час, на початку третього тисячоліття, коли вже здавалося, армія не потрібна, коли армію почали всі держави розформовувати, коли здавалося, вже загрози ніде ніякої немає і не може бути, коли світ вже почав домовлятися, і тут, як оцей сніг на голову, почалася війна. Сьогодні ми зустрічаємо героя. Героя, який віддав свідомо своє життя за наше з вами життя. Він сповнив обов'язок, він відслужив рік в АТО, але внутрішня потреба. Він знав стан армії, знав, які там потрібні люди. Він знав, що він там може зробити багато. Він знову пішов по контракту, і от 2 місяці. Його не стало. Сьогодні ми прощаємося з ним. Землю, щоб ми не бачили того лихіття війни. Тому він як патріот України сповнив свій громадянський обов'язок.